Да. Знаем наверху никуда. Так, я нажал запись. Ультра 1. Zostawiliśmy wartościowy przedmiot w okolicy. Odzyskajcie go. Ciężę stado pobiło. O, serio, co? Padł na system zwiadowcze. Zero widoczności. А ну ще раз скажи, установить на 6 машин? На 7. Чи трекери, трекери на машині ставити, у підвалі. От, блядь, трекери ж на сходах десь беруться, у цьому. Десь на... О, подожди, отут, наверное. А, ні, не. А, це наше. Не сідай до мене, ідіот! Мовчи! Тепер раз трекери, ти, наверное, десь не, внизу, да? Рискуємо, звісно, ще рано бігти. А подивіться, де вони. А, ящик ось тут. О, вже. Де він? О, там люди, там люди. Ну то подождем, де ти? А ну побігли, чу? Бля, так ти хрен з ним. Видно? А, ні, люди. Опять воно люди. Сука, ага. Там де машина. Де сховуватися. Та вони з обох сторін. Ось у двері якісь. А ну пішли сюди. Ні, біжи за мною. Може обхитрим їх якось. Біжи за мною. Ага, вони отсюди вибігли. Хтось наче біжить. Ти вже когось валиш? Бля. Когось убив, хер. Не спіши, не труси його, не труси. Тобі сі зоді. Замки безпечництва отварні. Я дивлюсь спереді, ти зоді. Фак, хтось нашій за колись. А скуди це стріляє? А, це ти стріляєш? А ти що, не бачиш його? Та я думав, то нашій. Я ж наче дивився, ти наче нашій, бля. Та який наш? Хер, я знаю. Ти так дивився, я, бля. Бля. Тю, бля, я думаю, чого ти мені стріляєш? Це ж свій, бля. Ну капець. Так, пішли пробувати встановлювати. Один. Тут другий. Третій. Четвертий. Без п'ятого поставлю. Я оставлю їх теж. Що? Все? Все, евакуїруємося, да? Угу. А ну-ка. Так, а тепер евакуюватися, де ми? Надо ждати, ще дохуя ждати. А, біжи поки... до мене, тут пересадим. Так, подожди, з якої ви сторони? Ви сюди вправо забігали в двері? Блять, ні. Я заблудився трохи зараз. Та подивись на карті там. Та які карті? А де ви ту карту нажимаєте? Карта, яку букву нажимати? Карта така ж. Тут же ж карт нема. Ні, то тобі ж показує перший, другий теж усе. Смисно. Точки наші. Оце я зелений, ти. Ну, покажи. Ти зелений, той жовтий, той ще якийсь. Ну, покажи, що. А, це бути? А, блядь, ти сіс. Куди його підлічи, якщо зможеш? Це боти чи люди, бля? Де він на? Де він попав? Блять, та йоб твою мать. Зараз ти помоги. Ще 2 минути треба ждати евакуюватися. Джейк? Оно, що буде? Ось.
Блять, все трохи вікно б'є світло, погано видно. Та п'ять має по кругу прибігло. Де в нас на якому поверсі цей ліфт? Вона може бути тут. А, смотри, як попаде. Воно, типа, в будь-якому місці, да, я так понял, да? Другий, третій поверх, і рідко, коли попадає тут домі. Це рідко домі. Бля, там дуже їх багато. Воно вже засвітився, евакуація. А з тієї сторони, бач? 102 метри. Хорошо. Бля, я нікого не бачу, капець. Ти стріляєш? Кого ти стріляєш? Мені так... А ти просто не... Ні, добавлю різкості, поняв? То я тоді на другій карті мене очі вела, вона сильно світла. Це треба на кожну карту, виходить, мені тепер включити. О, вже починає. Боти чи люди? О, це саме хуже місце, де це викувається. Просто саме хуже місце. Тут де зверху будуть валити зараз? Де? Я колись тікав отсюди і втік. Колись тікав і втік, я просто прийшов і не знаю, що робити. Це я з ботами тут воював, не довго. А ви втік. Ось ящик з патронами. Скринка з амуніцією тут. Пупік, не бери його, геть нічого не шор. Просто сиди, дивись. Тут через секунду прям люди можуть бути. Я тобі кажу, тут нічого, на цій карті нічого не збирати. Все, що може збирати, це бронежилети. Чого? І ресилки. А чого? А ти маєш... Ти поки піднімеш ресилки, тебе вже ззаді там людина вбила. Карта ж пасупунка. Пішли. Так, зараз підемо. Карта мацупунка. Бура, бура валить. Я колись сам заходив, ні, чи з кимось. Якось мене так